Внаслідок ракетного удару в Миколаєві вчора загинула людина, ще 11 осіб постраждали. Йшлося про вибухи навіть до оголошення повітряної тривоги в місті Миколаєві впродовж минулого дня. Ось про це, зокрема, писав очільник області пан Сінкевич. І очільник міста, перепрошую, звичайно, мер Миколаєва Сінкевич повідомляв про нічні удари ракетами, балістикою о 2:30, бачимо, 2:32. Було чутно вибухи, з'ясовувалися джерела і причини цих вибухів. Лаконічні повідомлення від міського голови, ну і згодом вже з'ясувалося про те, що росіяни в ніч проти 15 жовтня атакували місто балістичними ракетами типу С-300. Це попередні дані. Йшлося про запуск саме таких ракет, хоча росіяни запускають з Криму також і інші типи балістики, зокрема іскандери. І ось ми бачимо перші фото, які вже доступні публічно від рятувальників з місця цієї події. Бачимо обстріляно якісь, очевидно, промислові об'єкти. Так виглядає, що це якісь адміністративні будівлі, можливо, складські будівлі. І ось пожежа вирує на великих площах цих об'єктів, які були обстріляні російськими ракетами балістичними. Знову ж таки, повторюю, за попередніми даними, це С-300 були ракети, і удар відбувся після другої ночі, в ніч на 15 жовтня. По Миколаєву було завдано цього удару, якраз бачимо, рятувальники працювали на місці події і намагалися локалізувати пожежу, мінімізувати наслідки цього обстрілу. На даний момент, як повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім, загинула одна людина, ще 11 осіб постраждало внаслідок цього обстрілу. Бачимо, що ударною хвилею, взагалі, цими уламками ракет було зачеплено також і житлові будинки, і постраждало і людське майно, і будівлі, де мешкали люди у Миколаєві. Отже, така от трагедія і злочин, черговий злочин російських окупантів фіксуємо на півдні України. В Миколаєві, на жаль, місто надто близько, якраз розташоване, знаходиться від тимчасово окупованих територій у Криму, і звідти балістика долітає, ну, просто миттєво, абсолютно, дуже швидко. Відреагувати на такі обстріли буває дуже складно, і бачимо, що в цьому випадку навіть повітряна тривога прозвучала вже після того, як вибухи відбулися, як було чутно вже прильоти у Миколаєві. Крім того, через російський удар у Херсоні загинуло дві місцеві мешканки, повідомляє так само місцева ОВА про це, але у випадку Херсона місто було обстріляне з артилерії і з, відповідно, лівого боку Дніпра. На жаль, артилерія російська дістає до Херсона, і тут росіянам не доводиться застосовувати балістичні ракети, вони б'ють навіть зі ствольної артилерії часто по Херсону. Написав про трагедію, яка в Херсоні вчора сталася, очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. І якраз він повідомив про те, що обстріляно було житлову забудову у Дніпровському районі міста Херсона. На жаль, написав очільник області, маємо загиблих, травми несумісні з життям, дістали дві літні жінки, вони під час обстрілу перебували у будинку. Від таких обстрілів, повторююсь, абсолютно неможливо сховатися, заздалегідь якось їх передбачити. Ну, хіба що вже після того, як обстріл розпочався, потрібно рухатися в укриття якомога швидше. Але тут вже, звичайно, що надзвичайно ризиковано навіть переміщатися вулицями Херсону, оскільки росіяни прицільно, переважно ведуть обстріли, удари по тих місцях, де люди збираються. По зупинках часто транспорту прилітало. Тому це от абсолютно неприхований терор і злочинні дії з боку окупантів. Як повідомила Херсонська ОВА, ще одна людина під час цього обстрілу вчорашнього отримала поранення. 42-річної жінки діагностували вибухову травму, контузію і доставили до лікарні постраждалу для надання медичної допомоги. Ну, от у випадку цих двох жінок, які в будинку перебували, наслідки були надзвичайно тяжкими. Йде мова про загибель двох мешканок Херсона учора внаслідок цього обстрілу. І росіяни продовжували атакувати Одесу. Вчора, як ми знаємо, відбувся посередня, фактично, ще один обстріл балістичними ракетами припортової інфраструктури Одеси.
Це далеко не перший такий обстріл за останній тиждень часу. І вже три, щонайменше, таких удари було зафіксовано по цивільних суднах, кораблях, які здійснюють торгівлю із портів Одещини у закордонні країни, перевозять різноманітні товари. Вчора голова Одеської ОВА Олег Кіпер написав про те, що ціллю ворога вкотре стала припортова інфраструктура Одеси і Одеського регіону. І, на жаль, внаслідок обстрілу балістичними ракетами було вбито одну людину, ще восьмеро отримали поранення, усі постраждалі знаходяться в лікарні. Двоє з них, на жаль, у важкому стані, медики надають усю необхідну допомогу. Всі поранені і загиблий громадяни України, вони всі громадяни України, працівники якраз портових об'єктів, припортової інфраструктури Одеси і Одещини, і також очільник області повідомив про те, що пошкоджень зазнали цивільні судна НС «Мун» під прапором «Белізу» і суховантажне судно під прапором «Палау» «Оптіма», яке вже раніше росіяни атакували, обстрілювали. Рівно тиждень тому «Оптіма» було пошкоджено це судно внаслідок обстрілу балістикою. І в цьому випадку також зафіксовано вчора було пошкодження саме припортової інфраструктури, і це йде мова про склади із зерном, які росіяни зачепили цим своїм балістичним ударом. Про те, що Росія б'є по українських портах абсолютно цілеспрямовано і має мету, пише Інститут вивчення війни, його аналітики, Інституту вивчення війни, або ISW, як абревіатурою позначають цю інституцію в наших медіа, та зрештою і самі вони так себе позначають і презентують. Автори цієї інституції вказують, що росіяни завдають ударів по українських портах, аби підірвати міжнародну підтримку України. Ось така публікація з'явилася на сайті ISW або ISV, як нас ще скорочено називається інститут. Російські війська атакували цивільні судна, пришвартовані в українських портах, в четверте від 5 жовтня, повідомляють аналітики інституту. І це стає частиною очевидної російської ударної кампанії, яка спрямована на портові райони з метою підірвати український зерновий коридор і міжнародну підтримку України, а також підштовхнути Україну до довгострокових перемовин, переговорів. В Одеській обласній раді при цьому повідомили, що росіяни завдали удару балістичною ракетою по Одеському порту в день 14 жовтня, при цьому зачепивши два кораблі, два судна, про які ми щойно детально говорили, і це був уже четвертий такий удар, починаючи від 5 жовтня. От у жовтні зафіксовано регулярні системні такі удари Росії по припортовій інфраструктурі Одещини. Ну і от, власне, далі вже йде оцінка Інституту вивчення війни. Вони аналізують те, що удари почастішали, стали цілком регулярними, системними і спрямовані саме безпосередньо на цивільні кораблі, а також на працівників портів Одещини, що, очевидно, є завданням таким Кремля завдавати саме економічної шкоди Україні, посилити невпевненість у тих партнерів, які продовжують торгівлю з Україною через порти, і підірвати в такий спосіб довготривалу підтримку України, поставити питання про необхідність повернення до нових домовленостей, якихось перемовин і контактів із країною-терористом, країною-агресором.